Невеликий колодязь у Новиці наповнений соленою рупою. Джерельна вода тут проходить через пласт солі та виходить на поверхню концентрованим розсолом. Рупу із криниці, яка стоїть посеред старого колгоспного саду, місцеві мешканці використовують для консервації і для худоби. А віднедавна з Новицької рупи почали виготовляти перші сувеніри, які ідентифікують Калуш як місто соливарів. В Калуші немає абсолютно нічого такого, щоб могло, тобто жодного сувеніра немає, який міг би акцентуватися саме з Калушем. Ось тому ми з Василем Фіциком вирішили, що досить хорошим сувеніром буде сіль. Тут є звичайна рупа, тобто та сама сіль, тільки у вигляді розчину. Ця рупа є насичена, її концентрація порядка 305-310 грам на літрів солі. Ось. Ми почали звідси набирати рупу і почали її випарювати. Нема ніяких шкідливих домішок, тобто звичайна сіль просто без вмісту йоду. Чим вона відрізняється? Що вона без вмісту йоду. І ще одне, що під час випаровування вона виходить більш чистіша, більш така, менший кристал, чим, наприклад, в солі, яка добувається в шахтах. Калушанин Олександр Коваль працює на хімії, а його робота пов'язана із приготуванням розсолів, тож технологію знає досконало. Розсоли Олександр Коваль та калушанин Василь Фіцак випарюють вдома на кухні. Це тривалий процес, адже щоб випарити 5 літрів рупи, потрібно витратити 5-6 годин та немало коштовних енергоносіїв. Заливається у виварку, звичайну виварку, і впродовж 6-8 годин випарюється, получається ось така сіль. Вона трошки волога для того, щоб коли присуються брикети, вона має бути трошечки волога. І після важкої кропіткої праці ми отримаємо ось такі брикетики солі. Вони вже тверді, вони вже такі випалені. Мене багато хто питає, чому іменно така цеглинка, а не інша. Я так чисто для, так як це сувенір, калуська сіль, то оця довжина відповідає 1437 міліметрів, а це якраз дата, перша згадка про Калуш. Є спеціальна така дощечка, є спеціальна така форма, називається прес-форма з наковальнею. Сюди закладається сіль, пресується і потім якийсь певний час випалюється в духовці до повного осушення. Готову соляну цеглину калушанин обмотує стрічкою. Зверху клеймить печаткою із калуським логотипом. І відповідно ставимо відтиск. І треба почекати, щоб воно відповідно, що застигло. Ось, за цей період беремо дощечку, нагріваємо клей. Для цього є пістолет, але я вже таким більш швидким методом, називається експрес-метод. Оп. Клею. Ось такий килимок. Тепер вже наш сургуч застив. Знімаємо акуратно печаточку і от є логотип міста Калуш. Перші сувеніри, які ідентифікують Калуш та нагадують про його давні промисли, уже стали візитною карткою для офіційних делегацій під час нещодавнього святкування Дня міста. А ініціатори ідеї зауважують – проект не комерційний, а швидше промоційний. Початок нашої роботи, і робиться це все не задля того, щоб не задля збагачення, а для того, щоб популяризувати соляний промисел міста Калуша серед гостей міста, серед нашої місцевої громади.